будувати, обов'язково будуть мати спільну точку. Зрозуміло? От так, наприклад, раз, так? Олександр Гордос – випускник 11-го В-класу Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. За результатами ЗНО з математики та фізики отримав найвищі оцінки – по 200 балів. Ділиться, єдине, що хвилювало перед іспитом, щоб дату сесії не перенесли через карантин. Карантин мені допоміг краще підготуватися за допомогою онлайн-курсів. Зараз в епоху інновацій і технологій дуже легко це зробити. Я йшов до цього результату. Звичайно, був здивований, що всі 200. Був радий. Дякую вчителям за це, батькам за підтримку. І важка робота завжди оцінюється. За словами вчителів, потяг до точних наук у Олександра був з малих років. Хлопець – призер всеукраїнських учнівських олімпіад з математики та фізики. До 23-го числа ми постійно займалися кожного дня, от з 10 до 11 годин. Навіть і більше, там ми обговорювали всі питання, я їм скидувала завдання таким чином. Олександр, правда, готувався ж до 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади з математики. Ті завдання зовсім не пов'язані з ЗНО, тому він працював, як і всі звичайні діти. Саша – ученик дуже добрий, щорічний призер олімпіад, безпосередньо з фізики теж, як обласних, так і районних. Підготовка була в режимі онлайн. Тобто ми були з Сашою, і з остальними дітьми, у нас була своя група по підготовці до ЗНО, постійно спілкувалися, фактично 24/7. Тобто діти задавали питання, якщо було незрозуміло. Проходили онлайн ЗНО, тобто прошлих років, розбирали, які їхні ошибки. Засідання експертних груп при Українському центрі оцінювання якості освіти відбулися 16 липня та 23 липня. За їх результатами, в Миколаєві декілька випускників мають найвищі бали з таких предметів, як математика, фізика, англійська мова та історія. Фактор карантину вплинув на процес та результати тестування випускників, говорить директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Процедура допуску учасників і перебування на пункті тестування відбувалася чітко з дотриманням карантинних обмежень, з дезінфекцією поверхонь, дезінфекцією рук, з дотриманням маскового режиму. От всі ці речі відбувалися в пунктах тестування. Стосовно учасників, які були недопущені або за тих чи інших причин не попали на пункти тестування, невеликий, досить невеликий відсоток учасників, які, наприклад, з'явились на пункт тестування з підвищеною температурою. Це десь в наймасовіші дні тестування, це було 2-3 дитини на всю область, така кількість осіб. Але в цих дітей одразу була можливість бути зареєстрованими на додаткову сесію зовнішньозалежного оцінювання. У Олександра перевірка знань завершена. Зараз готується до вступної кампанії. З вищим навчальним закладом визначився давно. Програмістом хочу стати. Потім, можливо, бізнес якийсь відкрити. Розвиватися хочу, самовдосконалюватися. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.